У домі печалі прощаються з 28-річним матросом Тарасом Галатом. Траурною колоною люди йдуть до Миколинецького кладовища. На алеї Героїв над домовиною розгортають синьо-жовтий прапор. Тарас Галат був оператором відділення управління командира самохідної артилерійської батареї. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки Владислав Солтис. Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, оператору відділення управління командира самохідної артилерійської батареї, самохідного артилерійського дивізіону, військової частини. Поховали Тараса Галата на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Тут тітка загиблого Галина Кушнір розповіла, що Тарас загинув 10 жовтня на Херсонському напрямку. Служив дронами, там вони керували, їхали в автомобілі і за паливом, і так попав в них той дрон російський, та й так попало. Ну, разом з колегою були, та й з тим побратимом разом. І так, що той побратим в дуже важкому стані був, але він не вижив. А Тарас попало так, що несумісне з життям. Попрощатися з матросом прийшли рідні та знайомі. Серед них директор школи, в якій навчався Тарас, Олег Климчук. Тарас завжди запам'ятався тим, що він, як каже класний керівник, був душа компанії, спокійний, ніяких зауважень чи якісь недоліки по відношенню до вчителів не було. Запам'ятався таким чуйним, добродушним хлопчиною. Спогадами про загиблого однокласника поділився Василь Телеп. Був в житті радісний, компанійний, такий, навколо себе збирав друзів, веселий, спокійний, вчився в медичному, десь в коледжі, трошки десь працював. І потім я вже побачив по соціальних мережах, що він вже в формі, вже на фронті. Шкода, дуже шкода було, коли такі близькі люди гинуть. У загиблого залишилися мати та сестра. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.